Доброго дня, шановні пацієнти! Дозвольте вам нагадати, що у клініці професора Феськова діє стаціонар денного перебування клініки, до якого ви можете звернутися для комплексного обстеження впродовж 10 днів, коли вас буде супроводжувати щодня лікар-ендокринолог, проводити корекцію вашого обстеження і лікування. Ви можете звернутися до нас з такими захворюваннями, як цукровий діабет, неалкогольна жирова хвороба печінки, ожиріння чи надмірна вага, захворювання щитоподібної залози, такі як гіпотиреоз, тиреотоксикоз, аутоімунний тиреоїдит. Існує 3 пакети надання медичних послуг в рамках денного стаціонару. Перший пакет – цукровий діабет другого типу, метаболічні захворювання, ожиріння, неалкогольна жирова хвороба печінки. Другий пакет – цукровий діабет першого типу з корекцією вуглеводного обміну. Третій пакет – захворювання щитоподібної залози. Отож, перебування у денному стаціонарі є зручним способом обстеження та корекції виявлених порушень, які не потребують цілодобового перебування у лікарні. Запрошуємо вас на лікування до нашого денного стаціонару. Будьте здорові!